В цей час Господь послав на Содом і Гомору з неба палаючу сірку. Господь зруйнував ті міста, спалив усю долину і усіх людей, що жили там, і всі рослини. Назву цих міст розпусти чули, напевно, всі, і навіть ті, хто ніколи не відкривав Біблію, адже Содом і Гомора давно вийшли за рамки релігійних текстів і найчастіше вживаються в мові як символ крайньої розбещеності та повного ігнорування правил. Взяти, до прикладу, слово «содомія». Содомія – це історичний та богословський термін, похідний від назви міста Содом, що позначає форми сексуальної поведінки, які вважаються девіантними, астральні зносини, надмірна любов до тварин, а також все те, що не подобається вашому панотцю. Але Яхве знищив ці міста не лише за це. У традиційних поясненнях древніх релігійних текстів йдеться й про ширший набір порушень. Мешканці Содому і Гомори ігнорували тодішні базові норми співжиття, зневажали гостинність, проявляли жорстокість і залишалися байдужими до чужих страждань. За юдейськими та християнськими розповідями навіть місцеве правосуддя діяло вибірково. Чужинці не могли розраховувати на захист, натомість рішення ухвалювались на користь своїх. Тобто це відео про кумівство? Не зовсім. Це відео – спроба зібрати й упорядкувати все, що на сьогодні відомо про Содом і Гомору. А саме, що про них говорить Біблія, у чому полягав гріх їхніх мешканців і чому ця історія набула такого символічного значення. Чи справді ці міста були знищені божественним втручанням, як це описує Писання, чи йдеться про природну катастрофу, яка згодом отримала релігійне пояснення? Адже район Мертвого моря та ширший регіон Близького Сходу вже багато років досліджують археологи. Регулярно з'являються нові дані, які дозволяють по-іншому подивитись на цю історію. Хоча манія величі Трампа і фанатизм Ірану ускладнюють ці дослідження. Тож, якщо хочете, щоб американський король, чи то Ісус, і його друг, російський диктатор, швидше повторили долю мешканців Содому і Гомори, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, а я починаю. Попередження. Як ви вже зрозуміли, автор і диктор мізогіни, інцели, праворадикальні ліваки, які жартують про інтим, релігію і тупість людей, хоча ми теж тупі. Отож, ви попереджені. Поки не пізно, вимкніть відео, адже воно шкідливе для вашого здоров'я. Відкатка яйцями не поможе. Як я вже казав, більшість із вас так чи інакше чули про Содом і Гомору і про те, що там творилось, хоча для когось ці назви можуть бути новими. Тому я коротко і впевнений, що цікавіше, ніж ваш пан отець, введу вас в курс історії. У текстах Старого Заповіту, а саме в книзі «Буття», описується група міст у долині Сіддім, яку називали Пентаполісом, тобто П'ятиграддям, до якого входили Содом, Гомора, Адама, Севоїм і Цоар. Окрім Святого Письма, про ці поселення згадують і античні автори, наприклад, Страбон та Йосип Флавій. Крістіана Діора, тобто Касія Діона, в цьому відео не буде. Цей регіон був прекрасним для життя та виховання дітей. Вологий клімат і родючі землі забезпечували стабільні врожаї, через що його називали Божим садом. Але місцеві почали, як то кажуть, з жиру біситися. Тобто через надмірну кількість добробуту з'явилися жадібність, жорстокість і повна відсутність співчуття. Наприклад, у єврейських текстах розповідається, що жителі Содому зробили шашлик з місцевої дівчини за те, що вона дала біднякові воду і хліб. А коли содоміти помітили, що інша жінка намагалася нагодувати жебрака, то її намазали медом, вивісили на міських мурах і залишили як смаколик для бджіл. Ну і вишенька на пляцку. Згідно з книгою «Буття», мешканці Содому домагалися подорожніх, допускали обіймашки без згоди і знаходили задоволення в неприйнятних сексуальних практиках. І саме на цьому біблійному острівку Епштейна оселився Лот, племінник того самого Авраама, від якого походять авраамічні релігії – юдаїзм, християнство та іслам. Вже у 19 розділі книги «Буття» ми дізнаємось, що Всевишнього роздраконило те, що содомогоморяни не живуть за його планом, тож він вирішив перевстановити сімсів.
Своїм рішенням Яхве поділився з Авраамом, і той, пам'ятаючи, що там живе його родина, попросив Господа не гарячкувати. Господи, невже ти задумав погубити і праведних людей разом з нечестивими? А якщо там знайдеться 50 праведників, чи зруйнуєш ти місто? Невже не пощадиш його заради 50 праведних людей, що живуть там? Не вбивай праведного разом із грішним. На що Всевишній відповів: вбивайте всіх, Господь своїх впізнає. А ні, це сказав Арно Амальрік. Буд, крапочка. 18 поділити на 23 відняти 25. Цей жартик був для того, щоб ви дізнались, хто не знав, що у мене є класне відео про середньовічні єресі. Посилання буде в описі. Насправді, Бог погодився на пропозицію Авраама. Він відправив туди своїх ангелів-ревізорів. Якби вони знайшли хоча б 10 праведників, міста пощадили б. Як можна здогадатись, ангели їх не знайшли. Посланці приходять до міських воріт ввечері. Лот не впізнає в них ангелів, але все одно запрошує їх до себе. Пропонує нічліг, їжу і помити ноги, точніше воду для омивання ніг. Гості спершу ламаються і планують залишитись на вулиці, але Лот наполягає, тож вони погоджуються і заходять до його дому. Для нас це виглядає як жест доброї волі, але для Близького Сходу, Бронзового і Залізного віків це була базова норма закону гостинності. На того, хто відмовляв у ночівлі нужденному, у кращому разі косо дивились, а в гіршому кенселили і виганяли з громади. Цікавинка. Жорстоке ставлення до чужинців засуджувалося не лише в християнстві. У стародавній Греції неналежне поводження з мандрівниками могло розгнівити Гестію, богиню домашнього вогнища і гостинності, а в стародавній Індії існував принцип «їсть – це Бог». Цю ідею добре ілюструє індуїзький міф, у якому маленька рибка, що потрапила до оселі мудреця під час потопу, виявляється богом Вішну. Захист гостей вважався важливою умовою життя в суспільстві. У давніх культурах допомога подорожньому могла буквально врятувати йому життя, адже мандрівки тоді були небезпечними і страховок не існувало. Християнська традиція тут не є винятком, тому в біблійному сюжеті і підкреслюється значення гостинності. Щойно ангели опинились в домі Лота, як жителі міста, дізнавшись про незнайомців, почали оточувати житло і вимагали вивести горе туристів назовні, щоб пізнати їхню душу. Ззаду, може спереду. Неважливо, бо знову ці жарти нижче пояса. Лот намагається заспокоїти натовп і закликає їх зупинитись. Остановитесь! Прошу вас, браття, не робіть цього зла, послухайте. У мене є 2 дочки, що не знали ще чоловіків. Давайте я виведу їх. Робіть із ними, що вам заманеться, але не чіпайте цих чоловіків. Вони під моїм дахом. 19 поділити на 7, відняти 8. Прикол, але це не спрацьовує, і місцеві погрожують вже самому Лотові пізнати його. Тут втручаються ангели, кидають світло-шумову, точніше осліплюють натовп перед будинком, і ті вже не можуть знайти вхід до нього. Після цього Лоту наказують негайно залишити місто разом із родиною. На світанку його дружину і 2 дочок евакуюють за межі Содома. На цей момент доля міста вже була остаточно вирішена. Коли льот авіаліній Польщі, коли Лот із родиною відійшов на безпечну відстань, Господь розпочав операцію «Епічна лють». Содом, Гомора, Адма, Севаїм були знищені, врятувався лише Цоар. Далі трагедія стосується вже не тільки міст, а й особистої історії Лота. Ангели, тікаючи з міста, заборонили всім озиратись. Це може здаватись дивним, але ні. Озирнутись означає спробувати втриматись за те, що вже приречене. І в цей момент жонка Лота, як колись її прабабуся Єва, ігнорує наказ. І це рішення мало миттєвий наслідок. Вона перетворюється на соляний стовп. Але чому? Її вчинок можна тлумачити і як непокору, і як прояв страху перед невідомим майбутнім, або ж це була звичайна цікавість. Тут треба аналізувати, чим надихались автори писання, у якому емоційному стані вони перебували. Словом, зробити те все, що від нас вимагали на уроках літератури.
особливо у випадках з Кам'ю і Сартром. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Цікаво, що сюжет з дружиною Лота можна зустріти і в інших міфологіях. Один із найвідоміших прикладів – грецька легенда про Орфея і Еврідіку. Орфей вирушив у царство мертвих, щоб повернути свою кохану. А він грав настільки красиво, що Аїд розплакався і дозволив забрати Евридіку назад. Але за однієї умови – хлоп не має озиратися на неї, доки вони не дістануться поверхні. Але у вирішальний момент Орфей обернувся і назавжди втратив свою кохану, бо поставив під сумнів волю вищих сил. У японському міфі Ідзанагі спускається в підземний світ, щоб повернути свою дружину і напівставки сестру Ідзанамі. Хто дивився Наруто, ставте лайк. Йому теж кажуть не дивитися на неї. Звісно, він обертається і бачить зомбака, ну або ж спливаючу гноєм тварюку. У принципі, фактично в кожному міфологічному квесті є якісь заборони. Чи то медуза Горгона, чи скринька Пандори, чи Іштар в підземному світі, чи читери на батлграундах. Добре, що бавлячись ось цими хвильками, я можу швидше повернути свою дружину додому. Реве та стогне має купу дуже інтересних речей, які можуть підняти настрій і додати радості вашим стосункам, навіть якщо ви зараз у різних країнах. Ось це, наприклад, смарт-девайс моєї дружини, яким вона може бавитись, поки мене немає вдома, або ж передати управління її прекрасним настроєм мені. Я справлюсь краще, ніж просто пасьянс. Про мене кохана теж подбала і перед від'їздом замовила десяток, нехай буде крашанок. Чесно, я й не підозрював, що таке існує, але це яйце-райце, вологе, як клімат в лісах Амазонки, та ніжне на дотик, наче поцілунок янгола. А якщо ви живете з думкою, що такі забавлянки – це для когось іншого, більш розкутішого, вільнішого, сміливішого, коханцю Кліо, то просто зайдіть на сайт Реве та стогне та подивіться, хоча б заради інтересу. У них знайдеться все під будь-який настрій, запит і гаманець. Незвичне чи практичне, сороміцьке чи стримане, зовнішнє, внутрішнє, і для парадного входу, і чорного виходу. Щось мені лот згадався. Яскраве і скромне. Для нього, для неї, для обох. І тут на думку мені прийшов Геліогабал. Словом, просто зайдіть на сайт Реве та стогне за посиланням в описі. Там ви знайдете широкий вибір подарунків для коханих або для коханих самих себе. Ось, наприклад, ця свічечка дуже практична під час відключень. В них також є більш символічна свічка, яку я особисто рекомендую, як ритуал прощання з колишнім. А ще є різні засоби, які роблять контакт більш вологим і додають нових відчуттів. Особливо там, де це справді має значення. Так, шановні, просто лизнути долоню недостатньо. Особисто нам із дружиною найбільше зайшов варіант зі смаком ожини. Він додає легкого поколювання, що нагадує вібрацію, зігріває і створює дуже інтересні відчуття. Це річ, яку точно варто хоча б раз перевірити на собі. В Реве та стогне є і більш звичні у використанні речі, але з цим ви і без мене розберетесь. А з промокодом «Коханець» ви отримаєте 10% знижки на весь асортимент. Реве та стогне – поезія, до якої ти доріс. А тепер йди перечитай Шевченка. А тепер повернімось до наших героїв. Після втечі Лот разом із дочками оселяються в горах, у печері, подалі від будь-яких поселень. Дружини поруч немає, а дівчата починають боятись, що їхній рід зникне. Тому, не придумавши нічого кращого, вони напоюють батька дешевим шмурдяком, щоб він не усвідомлював того, що буде далі. І по черзі вступають із ним у особливий зв'язок. Я хз, скільки здоров'я в того Лота, але я після 3 стопок аквавіти хочу філософських розмов, а від півлітра мене взагалі не розбудеш. Проте в біблійній історії від нашого героя народжуються 2 синів – Моав і Бен-Аммі, майбутні родоначальники народів Моавитян і Аммонітян, запеклих ворогів євреїв, коли ті повернуться з Єгипту через понад 400 років.
Цей пікантний момент змушує як сучасних, так і давніших дослідників підозрювати, що однією з головних функцій історії про Содом і Гомору було створення уявлення про гріховне походження двох народів, з якими євреї вели війни. Мовляв, вони не лише походять від інцесту, а й загалом пов'язані з настільки гріховним містом, що воно заслужило пряму кару від Господа. Хоча тут варто пояснити, проблема не в інцесті, а в тому, що він недобровільний, тобто в нарузі, а з міцним коханням євреїв у родині все було окей. Авраам і Сара були родичами. Ісаак та Ревека теж. Їхній син Яків одружився з сестрами Лією і Рахіль. Навіть батьки Мойсея, Амрам і Йохведа, племінник і тітонька. Про дітьов Адама і Єви я мовчу. Словом, всі ми з вами за Біблією брати і сестри. Весь світ Алабама, а ми в нім брати і сестри. Пізніше Лот кається у вчиненому Аврааму. Той дає йому 3 магічні посохи та наказує посадити їх і поливати водою з Йордану. Якщо вони зацвітнуть, то гріх буде прощений. Лот роками доглядає за палицями, і зрештою вони зростаються в одне дерево з 3 гілками. Пізніше його спиляє Соломон для будівництва храму, але матеріал не підійде. А в інших легендах кажуть, що саме з цього дерева виготовили хрест для розп'яття Ісуса. До речі, у вас може виникнути питання. Якщо Яхве знищив 4 міста – Содом, Гомору, Адаму і Севаїм, то чому ми говоримо лише про 2? Перша причина – сюжетна. Содом – це головне місто, там живе Лот, а Гомора – це вартова галактики. А Гомора йде поруч як друге головне. Інші міста просто не мають власної історії, вони фонові. Друга причина – біблійне тіктокове сприйняття. Ще в давнину закріпилася формула Содом і Гомора, як узагальнення. Люди не люблять довгі списки, їм потрібно щось коротке і чітке. Ви знаєте, що я тут би б сказав, але не буду. От і залишили 2 найвідоміші. Ну і третя причина – символіка. З часом ці назви перестали означати конкретні міста і стали образом. Коли кажуть Содом і Гомора, мають на увазі не географію, а стан суспільства. Тож давайте казати Адама і Севаїм. Але все ж, чому насправді Бог спалив Содом і Гомору? Версії хоч греблю гати. Можна припустити, що ключову роль зіграв саме рівень достатку. Коли люди мають усе необхідне, зникає відчуття залежності від вищої сили, а разом із ним потреба поклонятися їй і дотримуватись певних правил. Тобто мешканці Содому і Гомори пізнали гріх гордині, а Господь такого не любить. Він за це свого улюбленого сина на землю скинув. Я не про Ісуса. Водночас виникає інше питання. Як у такому середовищі Лот і його родина взагалі змогли залишатися безгрішними? Тому що всюди існують нетакусі. Хоча не всі релігії погоджуються з тим, що їх варто вважати бездоганними. У юдейських тлумаченнях підкреслюється, що Лот не був праведником. У коментарях до Тори Йосифа Цвігерца зазначається, що він врятувався не через власні заслуги, а завдяки заступництву Авраама. Виходить, у місті не залишилося жодної по-справжньому безгрішної людини, тож, відповідно, підстав для пощади не залишилось. В юдаїзмі людина сприймається як недосконала за своєю природою, і Лот у цьому сенсі не виняток. В християнстві це первородний гріх. Водночас його гостинність і підтримка з боку Авраама стали вирішальними для порятунку його та його дочок. Юдейські джерела насамперед акцентують на жорстокості мешканців і відсутності гостинності у Содомі чи Содомі. Водночас не всі погоджуються з тим, що міста були знищені через кінки і девіації. Історія зі спробою насильства над ангелами виглядає однозначною, але в юдейських джерелах написано, що причиною стало нечестя без уточнення про конкретні вчинки. Також там згадується, що в місті була заборонена благодійність. За допомогу бідним у Содомі, як ви вже знаєте, страчували. Християни також засуджують ставлення мешканців міста до чужинців, але основний акцент роблять на гомосексуальних зв'язках або ж содомії. В ісламі сюжет дуже схожий на християнський, але тут Лот постає не як праведник, а як пророк, який намагався врятувати місто. До речі,
У автора є 4 бонусних відео на дану відверту тематику з дуже цікавим відеорядом. І щоб отримати їх в подарунок, достатньо задонатити від 100 гривень за цими QR-кодами, які ви бачите на екрані, чи за посиланнями у описі. Проте все ж питання залишається відкритим. Чи дійсно справа в гомосексуальній поведінці містян Содому і Гомори? Бо, як завжди, в писанні деталі суперечать одні одному. Наприклад, багато сучасних бібліїстів вважають, що міста були покарані за статтею 152 Кримінального кодексу України. Пояснюю. Повернемось до моменту, коли содомляни оточують будинок Лота і наказують йому відступити. Лот починає розповідати про мораль і гостинність, а потім пропонує своїх дочок. Мешканців не цікавить така пропозиція. Вони її просто ігнорять і нагадують йому, що він тут чужий і польська для поляків, і що не буде Угорщина колонією України. Перепрошую, щоб не ліз зі своїм укладом в чужий монастир. Тобто мова йде не про мораль і не про якісь сексуальні вподобання, а про статус, про те, хто тут головний і хто має право диктувати правила. Також слід одразу вказати на зв'язок із системою цінностей честі і сорому міста, а саме, що одностатеві стосунки були інструментом держави для політичного насильства. Злі наміри мешканців міста стають зрозумілими, коли вони кажуть Лотові, що шас пізнають його. Простіше кажучи, содомляни не були чоловіками на досвіді, які шукали витончених статевих стосунків, а просто хотіли попустити чи то покарати Лота і його гостей. Бо, нагадую, в Содомі заборонялась будь-яка допомога нужденним і чужинцям. А наруга над дочками, тобто над жінками, в ті часи ще не була такою принизливою, як над чоловіками. Також погляд на історію Содому і Гомори, якого дотримуються як християнські праві, так і консервативні біблійні дослідники, не враховує присутність та роль жінок у всій розповіді про міста. А вони там були, тож логічно припустити, що сексуальна орієнтація чоловіків та жінок міста була гетеросексуальною. Крім того, якщо гріхом була гомосексуальність, то навіщо судити панінок? Навіть чоткі пацани лесбійство сприймають. Чому їх не зарахували до праведників? Простіше кажучи, навіть жінки міста були злими. Тож гріх цих міст все ж полягає в негостинному ставленні до чужинців у найгіршому вигляді, через наругу. В принципі, це лише одна з гіпотез, а їх легіон. Втім, дослідники й сьогодні не дають спокою цій історії. Ще в античні часи виникало питання. Ну окей, ця розповідь може бути вигаданою з виховною чи пропагандистською метою, але, можливо, не повністю, і принаймні самі міста справді могли існувати. До цього додає інтересу той факт, що саме там, де за припущенням розташовувалися Содом і Гомора, сьогодні знаходиться Мертве море. Це водойма з екстремальною солоністю, де майже нічого не виживає. Але справа не тільки в цьому. Вздовж всього регіону проходить сирійсько-африканський тектонічний розлом, а поруч знаходиться багато сірчаних геотермальних джерел. А як я казав, згідно легенди, Бог наслав на міста палаючу сірку. Можливо, цей біблійний сюжет не вигадка, а пам'ять про реальну катастрофу. За словами геологів, води Мертвого моря мільйони років тому були пов'язані з озером, яке з часом випарувалося, а сірка і пісок з його дна осіли та затверділи. На цьому шарі разом із Содомом і Гоморою виросли міста Цоар, Адма і Себоїм. Близько 1900 року до нашої ери тут міг статися потужний вулканічний вибух. Гарячий попіл спалив усе навколо. Після цього відбувся землетрус, внаслідок якого вся територія провалилася в Мертве море. Плюс Содом і Гомора перекладаються з арамейської як палаючий і потоплений. Деякі дослідники не погоджуються з цією гіпотезою і стверджують, що жодної вулканічної активності не було. Найбільш ймовірною причиною вони вважають землетрус. Його міг спричинити природний газ, що вивільнився і загорівся. Втім, і ця теорія також не дає відповіді на всі питання. Наприклад, як невелика група людей могла дізнатись про катастрофу заздалегідь і врятуватись, і чому Цоар вцілів, хоча знаходився неподалік від епіцентру.
Можливо, все тому, що досі немає впевненості в точному розташуванні цих міст. Античний автор Страбон згадує зруйновані міста в околицях Мертвого моря біля фортеці Масада. Він описує цю територію як місце з обвугленими скелями, ґрунтом, із якого виступає смолиста речовина, і гарячими потоками, що поширюють різкий запах. Серед усього цього трапляються залишки житлових будівель. Посилаючись на місцеві перекази, Страбон пише, що колись тут існувала ціла група міст, близько 13, серед яких головним називають Содом. Але є нюанс. Місце, яке Страбон мав на увазі, Масада, збереглось до наших днів. А археологи досліджували цей район і не виявили там слідів, які можна було б напряму пов'язати із Содомом. Це я, диктор, а це мій збір. Цього разу я приєднався до тиловиків Азову для збору «Східний бар'єр», щоб забезпечити бригаду Національної гвардії України Азов на усіх ключових ділянках лінії оборони. Загальна сума збору 250 мільйонів гривень. Моя ж ціль – 50 тисяч. Підтримати збір ви можете за QR-кодом на екрані та посиланням у описі під відео. Після біблійної катастрофи Лот утік до Цоару, міста, яке вціліло, і ба більше воно ще довго існувало, принаймні до періоду хрестових походів. Втім, наш герой надовго там не затримався і переселився в печеру у сусідніх горах. Тож цілком логічно було б шукати решту населених пунктів саме в цих околицях. І, власне, там в 20 столітті археологи знаходять залишки давніх міст – Нумейри, яку пов'язують із Гоморою, і Баб-ет-Дра, можливий Содом. Ну і плюс поселення Афіфу та Ханазір. Тобто все сходиться з писанням. Всі ці 4 міста демонструють період розквіту, мають укріплені стіни й брами, повноцінні гробниці та храмові комплекси. Між собою вони були пов'язані мережею доріг, що свідчить про те, що це була коаліція з постійними зв'язками. І все це приблизно припадає на ранню і середню бронзову добу, близько 4-4,5 тисяч років тому, що плюс-мінус відповідає Біблії. Але далі починаються розбіжності. Частина дослідників вважає, що це саме ті біблійні міста, інші звертають увагу на факти. Ці поселення були знищені в різний час із різницею приблизно в 250 років. Нумейра згоріла майже повністю. Шар попелу там сягає до півметра. Місто стояло в зоні тектонічної активності, і геологи припускають, що вибух суміші вуглеводнів, бітуму і метану міг спричинити пожежу. Утім, саме місто не було містом, а скоріше селом, і не відповідає описам Гомори. Що ж до Баб-ет-Дра, то причина його знищення залишається незрозумілою. Слідів масштабної пожежі там немає. Проте інформація про можливе відкриття одного з 2 грішних міст з'являється у 2015 році в Йорданії, де археологи на берегах одноіменної річки виявили руїни давнього поселення, датованого періодом між 3500 і 1540 роками до нашої ери. Ця археологічна пам'ятка Тель-ель-Хамам, яку знайшли ще в 19 столітті, розташовується на перетині кількох торгівельних шляхів бронзової доби і, на думку вчених, відповідає опису біблійного Содому. Вже під час відкриття руїн археологи припускали, що місто було покинуте після якоїсь природної катастрофи, найімовірніше сильного землетрусу. Однак реальність, чи то гіпотеза, виявилась значно цікавішою. Під час розкопок звернули увагу на одну деталь. Частина міських стін виглядала так, ніби її просто зрізали. Схожу картину зафіксували і всередині міста, в споруді, яку вважають баштовим палацом. Будівлі зводили з висушеної цегли, і на її поверхні залишились сліди впливу дуже високих температур. Серед уламків також знайшли кістки, деформація яких не схожа на звичайні руйнування. Через це археологи залучили фахівців і експертів, які займаються дослідженнями зон із термічними ушкодженнями, зокрема тих, що пов'язані із падінням космічних тіл. Основний акцент зробили на аналізі матеріалів і тому, як вони змінюються під дією екстремального нагріву. Після серії досліджень з'ясувалося, що значна частина зразків плавилася, а приблизно 1/5 частина при температурах понад 2000 градусів. Також у цьому шарі виявили розплавлені важкі метали, такі як слеєр, такі як золото, платина та іридій. А слеєр трешметал дується.
такі як Iron Maiden. Їхнє співвідношення збігається з тим, що характерне для метеоритів і комет. Також знайшли залишки імпактного кварцу – мінералу із деформованою структурою, який виникає лише за умов колосальної енергії, наприклад, під час удару або потужного вибуху. Усі ці дані привели дослідників до висновку, що тут могли залишитися сліди космічної катастрофи. Але після падіння небесного чи звичайного тіла на поверхні Землі зазвичай утворюється ударний кратер, однак в цьому місці його не виявлено. Водночас подібну ситуацію науковці спостерігали, досліджуючи Тунгуський метеорит. Тому виникла гіпотеза про явище, яке англійською називають «airburst» – вибух пористого космічного тіла в атмосфері Землі, після якого речовина з поверхні швидко нагрівається, плавиться, а потім осідає у вигляді дрібних частинок. Однак необхідно було виключити ще одну теорію, що породи розплавились під дією іншої потужної природної сили, але земного походження – блискавок. Для цього провели аналіз матеріалу на магнітні властивості, адже породи, які зазнали плавлення внаслідок удару блискавки, мають максимальне магнітне насичення. З'ясувалось, що зразки розплавлених порід були намагнічені лише приблизно на 1%, що дозволяє виключити версію з блискавкою, тобто ще більше даних вказують на вибух в атмосфері. Але є одне «але». Спроби пов'язати це місце з Содомом відкидають як вчені, так і інші біблійні фундаменталісти. Коли у вересні 2021 року група дослідників, зокрема один із учасників розкопок Тель-Ель-Хамам, опублікувала статтю, в якій стверджувалося, що це місто було знищене внаслідок повітряного вибуху, вона зазнала широкої критики і була названа псевдонауковою. Серед критиків був фізик Марк Баслоу. Іронічно, що його ж цитували в самій публікації. Додаткова експертка з перевірки наукової доброчесності Елізабет Бік звернула увагу на маніпуляції із зображеннями, які подавалися як аргументи. Огляд доказів, опублікований у березні 2022 року, також зазначив, що необхідні критерії для підтвердження повітряного вибуху не були виконані. Далі ситуація тільки ускладнилась. У 2023 році редакція попередила читачів, що результати роботи викликають сумніви і проходять до перевірку. А вже у 2025 році журнал Scientific Reports офіційно відкликав цю статтю через проблеми з методами дослідження, аналізом і трактуванням даних. Тож виходить, що, напевно, Яхве дійсно добре виконав свою роботу по знищенню Содому і Гомори. Або ж це просто гарна історія, а можливо ці грішні міста, що знайдуть. В будь-якому випадку свої теорії і здогадки пишіть в коментарях. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально і грішно. А я ваш содоміт.